Не все ж Умі Турман із Квентіном Тарантіно по ресторанах ходити. Треба і про творчість подумати. Останнє. На великих екранах довгонога білявка з'являлась у драмі Ларса фон Трієра «Німфоманка». Наступна робота актриси буде менш напруженою, а от її акторський склад також приємно вразить кіноманів. Поруч з Умою зніматимуться Бредлі Купер, Сієна Міллер і Емма Томпсон. Усі вони затверджені на участь у картині під назвою «Адам Джонс», а раніше стрічка іменувалась «Шеф-кухар». До речі, Умі доведеться одразу ж приступати до роботи, бо зйомки фільму уже стартували. Нагадаємо, його сюжет обертається навколо талановитого шеф-кухаря, який славиться своїм неординарним стилем роботи і таким саме неординарним поєднанням продуктів. А от мрія у героя Купера вписується у категорію звичайних. Відкрити власний ресторан і отримати заповітний рейтинг «Три зірки Мішлен». Кого саме зіграє Турман, творці стрічки не кажуть. Проте відомо, що працюватиме вона під керівництвом режисера Джона Уеллса. Руні Мара. Останнім часом роботи не бракує. Однак вона не цурається братись і за проекти, які залишили її колеги. Як повідомляють кіноресурси, Руні замінить Джесіку Честейн в екранізації роману «Скрижалі долі». Тепер Мара зіграє роль головної героїні Розани, щоправда, у молодшому віці. Через багато років, відсвяткувавши столітній ювілей, жінка, яка перебуває у психіатричній лікарні, пригадує своє непросте дитинство, записуючи давно минулі події у щоденник. Партнером Руні виступить досвідчений Джеремі Айронс. Зйомки мають стартувати у вересні. Відбудуться вони на території Ірландії.